Велике будівництво триває. Завдяки цій президентській програмі у різних регіонах країни розбудовують сотні кілометрів доріг, десятки шкіл, десятків лікарень. Дніпропетровщина – не виключення. Зокрема, у регіоні зараз оновлюють 13 приймальних відділень обласних лікарень. Зводять чергову ділянку стратегічної траси національного значення Н-31 Дніпро-Решетилівка. Про масштабні проєкти – детальніше в сюжеті. Десятки одиниць техніки та будівельників розбудовують трасу Н-31 Дніпро-Решетилівка. Працюють швидко та старанно, щоб велика команда перевіряльників зі столиці побачила крізь щільний туман. Велике будівництво на Дніпропетровщині триває повним ходом. Протяжність траси Н-31 – 160 кілометрів. З них на Дніпропетровщині – 57. І половина, запевняють, вже відремонтована. Зараз ми знаходимося на ділянці 28 кілометрів. Тобто це, можна сказати, екватор будівництва – середина. У нас ця сама локація – це будівництво транспортної розв'язки в двох рівнях. І далі йде будівництво каналу Донбас-Західний. Транспортна розв'язка в двох рівнях розвантажує дві дороги – це Н-31 і територіальна дорога Т-0412. Ця ділянка буде готова вже за кілька місяців. Депутати місцевих рад та народні обранці купчаться біля стратегічного об'єкту. Бо, кажуть, це не тільки для країни знакове будівництво. Його завершення не дочекаються, зокрема, у Дніпровському районі. Добиратися з Києва до Дніпра можна буде швидше, та й великогабаритного транспорту на міських дорогах поменшає. Шосе, воно прибирає важковики, всі фури з доріг, які проходять через наші селища, наші міста. Це в тому числі Петриківка, це в тому числі Царичанка і так вдоль до Дніпра. Далі у громадах області оглядають сучасні інфраструктурні об'єкти. Зокрема, дитсадок, який звели у Підгородному раніше, ніж стартувала програма «Велике будівництво». Подібні дошкільні заклади, кажуть посадовці, хочуть зводити в інших регіонах, бо проєкт цікавий та сучасний. У більшості громад в нашій країні не вистачає грошей на фінансування проєктів. Тому велика стройка виступить як спасательний круг, як допомогник тим громадам, у яких не вистачає фінансів на це. Заклад новий, а от зарплати співробітників дитсадка, як раніше, замалі, поскаржилися місцеві. Міністр радить керманичам громади проблему вирішити, розкидавши розпорядження та відмовившись від сувенірної булави, бо влада впевнений, зараз дебільше у громадах, міністр вирушив перевіряти об'єкти медичної сфери. У лікарні Мечникова оглянув реконструйоване приймальне відділення. Подібні, каже, цього року з'являться у 13 обласних лікарнях. На це виділять 387 мільйонів гривень. Дніпропетровщина дуже гідно виглядає на фоні інших областей. Ми повинні розуміти, що Дніпропетровщина з точки зору населення і з точки зору території є дуже великою областю. Якщо говорити про приймальні відділення, то це 13 приймальних відділень. По інших областях це цифри в два рази менше переважно. Тому ми не можемо порівнювати таким чином з усіма областями, але Дніпропетровщина гідно пришвидшила динаміку, особливо за останні місяці. Зокрема, у рамках програми «Велике будівництво» цього року на Дніпропетровщині з'явиться ще 20 великих інфраструктурних об'єктів. Серед них – лікарні, спортивні комплекси, дитсадки та дороги. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».